Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 30-й день героїчного спротиву українців. Наші захисники продовжують тримати оборону на східному, південно-східному та північно-східному напрямках і не допускають прориву ворога. Про головне на цю годину дивіться далі. На Дніпропетровщині ніч видалася тривожною, кажуть у штабі оборони області. Ворожа армія, що дислокується у Херсонській області, обстріляла з градів Зеленодольську територіальну громаду. Але, за інформацією міського голови, серед цивільних постраждалих немає. Зазнала ракетних ударів і військова частина на околиці Дніпра. Будівлі на її території були серйозно пошкоджені. Через повітряну атаку до військової частини відразу направили 3 відділення пожежно-рятувальних підрозділів. На місці і досі працюють слідчі, кінологи, вибухотехніки, інші служби поліції, силових та військових відомств. Правоохоронці збирають докази російської агресії. Внаслідок ракетних ударів виникло 2 осередка пожежі, загальна площа якої сягала 1000 квадратних метрів. На даний час роботи по розбору конструкцій та пошуку людей проводяться. Що саме це були за ракети, інформація ще з'ясовується. Ситуація в інших громадах Дніпропетровщини спокійна і стабільна. Все під контролем і в Синельниковому. Місто забезпечено усім необхідним, повідомив під час брифінгу міський голова Дмитро Зражевський. Продукти у магазинах є. Державні установи та комунальні підприємства працюють, зарплату виплачують. Містом курсує громадський транспорт. Здійснюються також приміські перевезення, зокрема й електричками. Школярі навчаються дистанційно, опікуються у громаді і переселенці. У нас немала кількість переселенців, яка кожного дня прибуває. Є значна частина, яка залишається в нашому місті. Вони на сьогодні забезпечені всім необхідним. Ми їх і одягаємо, і годуємо. Хто хоче, допомагаємо далі пересуватися, як залізничним транспортом, так і власним транспортом, так і автомобілем. Медзаклади Дніпропетровщини продовжують працювати і надавати необхідну допомогу в умовах воєнного стану в країні. Про це на брифінгу сьогодні повідомила заступниця директора Департаменту охорони здоров'я Тетяна Квітницька. Пацієнти без декларації, без проблем отримуватимуть допомогу в амбулаторії за місцем проживання. Працює й програма «Доступні ліки». Медзаклади забезпечені необхідними засобами індивідуального захисту, медикаментами та необхідним обладнанням. Все завдяки гуманітарній підтримці, в тому числі і з інших країн. Також незабаром деякі лікарні області отримають Starlink і перейдуть на швидкісний інтернет. Наразі Дніпропетровщина не тільки транспортний та гуманітарний хаб, але й медичний. Тому за потребою медзаклади області готові працювати на фронті екстреної допомоги постраждалим. Наразі більшість закладів відновила планові операції. Ми маємо наказ Міністерства охорони здоров'я, в якому чітко визначено, яким чином ми можемо поновлювати планові втручання. Для багатопрофільних лікарень ми маємо критерії по відсотку заповненості терапевтичних та хірургічних ліжок. Якщо ми будемо і в закладі дотримуються ці критерії, і нема перезавантаженості хірургічних ліжок більш ніж на 50%, терапевтичних більш ніж на 75%, то такий лікувальний заклад може розпочинати якісь планові втручання, але ж чітко відстежувати потребу в наданні екстреної медичної допомоги. 60-годинний робочий тиждень та відсутність вихідних. В Україні набув чинності закон про роботу під час воєнного стану. Відповідно до новацій збільшується тривалість робочого дня з 8 до 12 годин. Час його початку і закінчення визначає роботодавець, а військове командування може навіть встановлювати 6-денний робочий тиждень. Вихідних на державні свята зараз не буде. Ба більше, залучати працівників до роботи дозволяється і у вікенд. Жорстокіші умови праці матимуть працівники об'єктів критичної інфраструктури. Вони не зможуть звільнитися за власним бажанням, а роботодавець може відмовити їм у відпустці, за виключенням декретної. Крім того, жінок дозволяється залучати до важких, шкідливих, небезпечних та підземних робіт. Щодо зарплатні, то роботодавець не несе відповідальність за невиплату у регіонах, де ведуться бойові дії.
Вони планували облаштовувати навесні дитячий майданчик, та війна внесла корективи. У Дніпрі люди, для яких столярна справа була хобі, тепер в майже промислових масштабах виготовляють ліжка для захисників. Уже зробили до 150 спальних місць. Головні вимоги – міцність та практичність. Процес виробництва бачила наша Анастасія Вільхова. Коли почалася війна, Володимир записався до тероборони. Декілька днів допомагав рити окопи та возив туди, де необхідно. Та потім, каже чоловік, волонтерської допомоги стало так багато, що почав замислюватися, що ще може зробити, аби бути максимально корисним. У мене так сложилось, що одну із ночей я провів в теробороні, в убежище, да, і, грубо говоря, там спав на голому полу. І після цього мені прийшла ідея в голову, що, мабуть, було б неплохо, якщо б для воєнних, и не только для военных, и для беженцев, которые в Днепр, да, большое количество приезжает, сделать какие-то, пусть самые простые спальные места, чтобы люди могли нормально, ну, условно, комфортно отдохнуть. Потім перше двоярусне ліжко. На нього пішов майже день. Конструкцію передали волонтерам, а коли від тих пішли замовлення на десятки спальних місць, зрозуміли – самотужки не впораються. Треба налагоджувати невелике виробництво. Так хлопці вийшли на деревообробне підприємство. Ті майже за безцінок погодилися обробляти сировину. От хлопці-волонтери нам привозять отаку от доску, ну це не одна вона, їх там багато. Ми її стругаємо на фуганку, потім на рейсмосі в розмір вгонимо її, і на циркулярки потім її випускаємо в розмір, з яких хлопці потім роблять ліжка. Щодня Віталій із колегами обробляє до 1,5 куба деревини. На швидку руку зроблена, вже готові розміри, які хлопці заказують. От таку продукцію ми їм видаємо. Потім оброблена деревина потрапляє в майстерню до Сергія. У власному дворі чоловіка 10 брусів та плита з дерев'яної стружки перетворюються на одне спальне місце. Аби заощадити простір, ліжка у 2 яруси. Коли ми це задумали, я для себе сформулював задачу таким чином. Воно має бути недороге, міцне і технологічне. Хлопці, які нормальні такі дядьки, на другому поверсі без проблем. Працює чоловік не один. 5 людей за день, 50 спальних місць без великого напруження. Я так собі міркую, що може десь до 100 можна робити за день. Або погода, бо ми працюємо на вулиці. От зараз такого цеху прям нема. Робочих рук вистачає, та проблемою залишається нестача матеріалів. Я хочу обратиться тим, хто торгує лісом на цей момент. Пожалуйста, якщо є така можливість, допоможіть нам. Якщо у нас в місті кожен, хто торгує лісом, дасть там полкуба або куб лісу будівельного, ми закроємо повністю потребності, які у нас є в цьому. Це що стосується лісу. Також, якщо ви торгуєте ОСБ-плітами, я не говорю о том, що, може бути, віддати там за безцінок, але хоча б договоритися на яких та, можливо, ви готові віддати там по собівартості. Замовлення на ліжка надходять щодня. Наразі хлопці забезпечують спальними місцями як тероборону, так і збройні сили. Якщо бажаєте долучитися, звертайтесь за номером, який бачите на екрані. 097-188-36-23. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». Відкриваючи серця разом з кордонами для українців. Такий заголовок прикрасив першу шпальту найпопулярнішої газети Ірландії Irish Independent. Вперше у своїй історії це видання обрало для матеріалу не ірландську чи англійську мову, а саме українську. Статтю присвятили місяцю протистояння України повномасштабному вторгненню Росії. У матеріалі ірландські журналісти порівняли сьогоднішні події на нашій землі зі своєю історією. Ірландія також проходила через війну та її наслідки, тому зараз має прихистити українських біженців, наголошують у редакції. Згадується у статті про Голодомор, який влаштував свого часу в Україні тоталітарний СРСР, а також про те, що ця влада зрештою програла. Цю статтю можна також прочитати на сайті газети. Путін помер. Щоправда, не той, про якого всі подумали. Йдеться про 12-річного амурського тигра на прізвисько Путін, який помер у США під час медичної процедури. Він жив у Міннесотському зоопарку. Представники звіринцю кажуть, процедура була планова, але під час її проведення в самця стався серцевий напад. І попри зусилля ветеринарів та зоотехніків врятувати тварину не вдалося. Тигра Путіна дуже шкода, але незважаючи на це,
українці продовжують вірити, що його смерть стане пророчою і для Путіна кремлівського. Наші воїни незламні. Вони героїчно тримають українські рубежі і б'ють російських окупантів. Це означає, що Україна вистоїть за будь-яких умов. Разом ми переможемо. Все буде Україна!